Дивіться, який карпуха, просто який карпуха. Прийшовся ще трошки з камерою просвітив. Плотвичку було видно в деяких лунках. Тобто в якихось місцях вона стояла, там її було видно. Але в більшості лунки пусті. Приємно побачив один раз одного хвоста якогось великого, можливо, амур. Бо чорний хвіст був. І один раз такий гарний карп вийшов, виплив, прийшов вздовж камери. Не знаю, наскільки якісно дали зняти, але такий карпуха хороший був. Візьмемо зараз мотиля, пробіжусь, спробую з мотилем половити. От вона риба мормишки, риба мотиля.